На годиннику 8 мене звати Аліна Ященко. У прямому ефірі ми продовжуємо інформувати жителів Донбасу. Понад 10 мільйонів гривень з обласного бюджету Донеччини витратять на облаштування контрольного пункту в'їзду-виїзду Мар'їнка. Там облаштують зони очікування для пішоходів, встановлять модулі з меблями та кондиціонерами, обладнають санвузли з холодною та гарячою водою. Також побудують криті майданчики для огляду автівок. На даний час вже зроблено, проведено розширення дороги, розширення місця КПВВ, заасфальтовано і почалась відбудова тимчасових споруд. Це споруди відкритого типу, як ви бачите, стоять уже опори, закладні вже стоять. На цьому місці буде накриття для проїзду автотранспорту, для осмотру автотранспорту, для зручності роботи. Під час проведення робіт по облаштуванню КПВВ продовжує функціонувати у штатному режимі. Його реконструкція не заважає громадянам перетинати лінію зіткнення в межах цього коридору. Прикордонниками зі складу об'єднаних сил забезпечено ритмічність пропуску осіб та належний рівень безпекової складової. Загальна кількість людей, що перетинають лінію зіткнення, при цьому не зменшується. Завершити роботи планують до 5 вересня. За минулу добу в зоні об'єднаних сил один український військовий загинув, один отримав поранення. Поблизу Гнутового бойовики застосували протитанкові керовані ракети. Фестиваль рівності вперше в Україні провели онлайн. Трансляція стартувала 26 липня о 17:00 та тривала 5 годин за посиланням у соцмережі Facebook. На початку організатори влаштували прямі включення з учасниками з Києва, Чернівців, Львова, Дніпра, Ужгорода та Запоріжжя. У програмі заходу три лекції, присвячені питанням дискримінації людей із інвалідністю, внутрішньопереміщеним осіб та ЛГБТ-спільнот. Захід влаштували у форматі інтернет-спілкування, аби запобігти сутичкам та провокаціям. Для нас важливо не лише створити платформу, де люди почувалися спокійно, могли б чути підтримку та обговорити, які для них наразі питання актуальні щодо тих дискримінацій, які вони зазнають, але й донести інформацію до максимально широкого кола людей. І, в принципі, на нашу думку, трансляція, онлайн-трансляція – це один з таких методів, вона залучає більш широку аудиторію, і ми сподіваємося, звернутися таким способом до всієї України. Репери Краматорська презентували творче об'єднання «Інший Донбас». На базі молодіжної платформи «Вільна хата» 26 липня представники хіп-хоп-культури розповіли про подальші плани організації та зачитали свої тексти під біт про дитинство, про місто, в якому народилися. Кромати гордо, столица в рефі, ми хакіпи, це ми государство, не сумасти, вірна традиція, наші істоки в 90-й, старий город, коза мостра, сурове ліцо на мостирі. Наша цель – развитие культуры в регионе, в Донецкой области, продвижение молодых специалистов, сотрудничество с поэтами, художниками, дизайнерами. То есть полностью хотели бы создать творческий контент. Я общаюсь со многими музыкантами Краматорска, и я вхожа в эту тусовку. И, к сожалению, тоже могу согласиться с тем, что у нас очень много рок-движения, а я человек, которому очень хочется качаться под хип-хоп. И поэтому я надеюсь, что скоро мы все вместе это сделаем. На цій позитивній ноті у мене все. Більше новин о 9:00. Не перемикайте. Далі мої колеги з Донбас Лайт, які підготували для вас багато цікавого цієї п'ятниці. Якщо у вас є запитання чи пропозиції, зворотній зв'язок з подіями за номером на екрані. До зустрічі!